Слотокін. Королівський сезон починається. Втім, докладніше про все це далі пропоную поговорити з військовим аналітиком та ветераном російсько-української війни Олексій Гетьман з нами на зв'язку. Пане Олексію, як завжди, радий вітати. Добрий вечір. Пане Олексію, сьогодні бригадний генерал Тарнавський, як на мене, таку надихаюче інтерв'ю дав, в якому розповів про те, що все ж таки сили оборони України першу лінію оборони окупантів пройшли, і далі, за його словами, буде простіше. От як ви сприйняли цю заяву Тарнавського, і яка дійсно в нас ситуація зараз на таких найбільш гарячих напрямках фронту? Ну, про це казали і представники Інституту дослідження війни американського, які аналізували, скільки сил витрачено росіянами на першу лінію оборони. Це більше 60% на неї витрачено. Тут можна погодитись, генерал правильно каже, і 40% на всі інші лінії. Тому плюс до того ж, перед першою лінією було дуже щільне замінування, таке, що його було майже неможливо подолати. Багато кажуть про те, скільки там було мін, але кажуть про там великі якісь площі там на квадратному кілометрі, там 1500, це важко уявити, як це багато чи мало. А коли взяти один квадратний метр, це приблизно стол, за яким ви сидите. І от на цьому столі 6 протипіхотних, одна протитанкова міна. І це не один такий десь метр щільно заміновано. Це було на підступах до першої лінії. Ну, важко було це розмінувати, і як людьми, так і дистанційними засобами. Але вдалося пробити певні коридори, по ним пройти. І зараз роботи на рух туди, далі в бік Токмака. І головне, що розуміють наш генеральний штаб, що такий клін, він може бути ворогом використаний як удар з боків для того, щоб оточити це групування, яке туди прийшло на відносно велику відстань. Тому зараз йде активні дії по укріпленню, по підтягуванню сил для того, щоб не дати можливості ворогу таке зробити. Ну і далі 20 кілометрів до Токмака, а там Кирилівка і узбережжя Азовського моря. Хоча, ви знаєте, ми багато кажемо про вихід саме на узбережжя Азовського моря. Це велике досягнення емоційне, але там є певні речі, певні логістичні, скажімо так, шляхи, от вони головні, а не поки сезон бархатний дійти до Азовського моря. Головне перекрити там логістичні шляхи, а це вдасться, коли ми навіть не до Мелітополя, а до Токмака. Пане Олексію, от знаєте, я багато спілкуюся в ефірах з різними експертами, з військовими в тому числі, і отут думки щодо того, на якій стадії, на якій лінії оборони окупантів ми знаходимося, вони відрізняються. Тому я хотів би вас попросити от простою мовою, простими словами пояснити, а чим взагалі відрізняється ця перша, друга, третя лінії оборони? Чи дійсно друга та третя вона менш забезпечена, ніж перша лінія? От як це можна от простими словами пояснити, що там насправді? Тому що я вже чув версії про те, що ми вже другу починаємо пробивати. Інші кажуть про те, що ні, от зараз є найскладніша попереду лінія оборони, а то була лише підготовча якась. От простими словами, пройшли ми, за словами генерала Тарнавського, першу лінію, чим вона відрізняється від другої, третьої, і чи дійсно далі буде простіше? Ну, це люди, які так кажуть, вони швидше за все орієнтуються на те, що другу лінію назвали лінію Суровікіна, і начебто це там зуби дракони, вона дуже потужно побудована. По великому рахунку, в цих словах є певний сенс, але вони будували ці лінії весь той час, який в них був, там майже 9 місяців. Головні сили вони зосереджували саме на будуванні першої лінії. Як би друга лінія там не називалася, Суровікіна, ще якось, вони залізобетонні конструкції робили саме на першій лінії. Тому лінії, які тут подалі, вони не так щільно укріплені. Там теж вирити траншеї, там вирити окопи, там все це є. Але комунікації такі, як були в першій лінії, там два і навіть три поверхи були бліндажі. Там було багато подземних ходів, підходів під землею, і по яким ворог мог пересуватися, щоб з'явитися десь в несподіваному місці. І саме головне, це не так... Справа не в самих лініях, справа в тому, наскільки вони були підготовлені в тому сенсі, що в тому смислі, що заміновані.
От тільки що ж 6 мін плюс одна протитанкова, 6 протипіхотних. Оце була велика проблема подолати саме мінне поле, не самі лінії оборони. Лінія оборони, да, це проблема, там є певні тактичні дії, як це долати. Це діють на початку штурмові групи, які там, ну, багато нюансів, як це робиться. Але проти мінне поле, тим більше, що ми, крім того, що розміновували, ми робили дуже потужну контрбатарейну боротьбу, тому що просуватися, розміновувати, в тому числі, нам заважала російська артилерія. І так, як ми робили по 15-20-30 артилерійських систем за добу, це дуже велика кількість. Це 600-700 артсистем за місяць було знищувалося. Тобто на сьогоднішній день, спочатку нашого наступальних дій, це тисячі півтори, так умовно, можна порахувати, приблизно, не умовно, нічого умовно, приблизно. Це майже в два рази більше, ніж всього артилерія на Куп'янсько-Лиманському напрямку, щоб просто багато чи це мало. Тобто ми коли кажемо там швидко, повільно, багато, мало, то треба з чимось порівняти. Так от це багато не тому, що просто багато, а тому що це в два рази приблизно більше, ніж ці артилерії на Куп'янсько-Лиманському напрямку, яку оцінюють як потужна, в тому числі артилерійського групування. Тому це отака була робота. Зараз велике завдання, велика ціль – це дійти до Токмака. І після цього, я думаю, ви знаєте, давайте, це треба, за 5-10 хвилин ми не встигнемо, якось можемо про це прозволяти, але повірте на слово, коли ми виб'ємо ворога з Токмака, то Мелітополь майже одразу, може навіть і самі вони вийдуть з Мелітополя. А поясніть, будь ласка, чому? Ну, добре. В них багато чого зв'язано на логістику. Війна, яка показала, що це не зовсім дронова війна, хоча ми багато уваги приділяємо дронам, це не бронетехніки війна. Це війна, майже на штат Першої світової, це артилерійська війна, і артилерія зараз. І до того, ще з часів там Івана Грозного, росіяни робили ставку. Подивіться, скільки пострілів вони роблять, що і ще як вони знищують місця. Це основна ударна сила, плюс люди, яких вони не шкодують. От артилерія плюс люди – це головне, чим вони намагаються досягнути переваги. Якщо подивитись на мапу Deep State, ми побачимо залізничне дорожне сполучення. І Токмак – це один із центрів залізниці. Коли ми його звільнимо, то не буде у них можливості пересувати що-небудь і до Джанкої. Можна по мапі подивити. Так, да, от ви бачите. Uh-huh. Це не залізниця, це звичайна дорога. Якщо б там була функція показати залізницю, то ми бачимо, як побудована залізниця. Це по великому. Залізниця. Біленька, uh-huh. Це має бути залізниця. От це так звані ракатні дороги. Тобто, якщо збільшити масштаб, то ми побачимо, що це йде. Від Токмака йде до Мелітополя на південь, воно йде на північ, на схід, воно йде до Бердянська, до Маріуполя. От бачите, ця дорога між Мелітополем і йде туди, до Криму, до Джанкою. Це єдина. Далі нема, далі залишились тільки шосе, дороги. Коли нам вдасться перерізати оцю артерію постачання, то по великому рахунку вони не зможуть забезпечувати в тому числі свою артилерію, на що вони роблять ставку. Всього, що необхідно, вони не зможуть постачати. Це не дрібниця. Будуть, не будуть, повільніше, ні. Це означає, що по великому рахунку це можна вважати навіть ледь не перелом. Оце буде перелом у війні. Пане Олексію, ви трохи раніше сказали про те, що нам вдалося знищити доволі велику кількість російської артилерії, а сьогодні Інститут вивчення війни так само пише про те, що успішна робота української артилерії змусила окупантів свої артсистеми вцілілі відвести подалі від лінії фронту, відповідно, а вони тепер не можуть прикривати свою ж піхоту. А скажіть, будь ласка, така ситуація, наскільки вона дозволяє нам зараз задіяти більшу кількість вже важкої техніки в цьому наступі? Цілком проведує, це знову до мапи повернемось, і там введуть таку функцію, де у них основні центри постачання, основні бази. Наскільки вони їх відсунули від тої лінії фронту, де зараз вони знаходяться. Це ті місця, в тому числі Мелітополь, в тому числі Бердянськ, в тому числі Маріуполь і так далі. Це місця, де бази постачання.
Вони їх відсунули майже, ну, от бачимо, вони їх відсунули за багато кілометрів на південь. Коли нам вдасться перерізати їхнє залізничне дорожне сполучення, то ну, там нема як, ну, нема на чому підвозити, нема, подивіться. От, я в себе на екрані показую, знаєте, чесно. Аж смішно сам. Ще раз, вони відвели бази, перевага в залізниці, утримання цих залізнодорожних сполучень, все, вона залишилась без постачання. І в них залишиться, ну, тільки ще на захід подивитися, навіть Джанкой, в них, ну, от ця гілка йде до Джанкою. Далі все. Далі в них більше нічого нема. А підвозити ще раз на автівках – це ну, не така кількість і не така швидкість. Щодо вашого питання про артилерію, яку багато знищено, чи можемо ми використовувати зараз важку техніку, ну, швидше за все, в цих місцях, де зараз можемо наступати, де не така велика щільність мінних полів, їх можна проходити, розміновувати в різний спосіб, ще раз, в тому числі в дистанційний спосіб, використовувати більш активно. Ви розумієте, наше завдання – перерізати їм шляхи постачання і максимально звузити лінію фронту. Партнери, що в нас, ну, не розпрошено, а що в нас декілька тисяч кілометрів лінія фронту, і нам важко, ну, досягати переваг, чисельних переваг, чи переваг пострілів, техніки на всій цій ділянці фронту. Тому нам наше завдання перерізати їм шляхи логістичні, особливо по залізниці, і максимально звузити лінію фронту, де ми можемо тримати певну перевагу і просуватися далі. Ще раз, наше завдання, всім чомусь думають, що наше завдання вийти саме на узбережені, наше завдання – надати можливість їм щось перевозити. А якщо ми не дійдемо на декілька кілометрів чи десятків до безпосередньо Азовського моря, ну, нічого страшного, там нічого немає. Ще раз, коли ми заберемо залізницю і всі шляхи, які там є, по яким можна хоч якось, якщо це не залізниця, а хоч якісь дороги, по яким можна хоч якось перевозити переважно снаряди і все, що необхідне для їхніх артилерійських систем, то можна вважати, що це перелом у війні і капітуляція Криму – це питання декількох місяців після цього. Пане Олексію, хочу з вами ще обговорити питання мобілізації на Росії, тому що не так давно в нашій розвідці казали про те, що десь на другу половину вересня, можливо, Кремль вдасться до чергової такої масованої мобілізації. Сьогодні британська розвідка каже про те, що, мовляв, відтягують вони цей момент і замість того починають шукати мігрантів з Центральної Азії по всій Росії і не лише по Росії, аби їх залучити до цієї війни проти України. Ну і сьогодні ще цей головний алкоголік Росії Медведєв каже, що нібито з початку року в них 280 тисяч нових контрактників з'явилося. Тут, ну, напевно, складно вірити в ці заяви, тим не менш, от наскільки взагалі нова, не нова мобілізація на Росії може якось суттєво змінити ситуацію на фронті? Чи все ж таки питання тут не в живій силі, а саме в засобах ураження? Ну, в них два аргументи основних. Це велика кількість живої сили, яку вони не шкодують, і от в сьогоднішній війні, як це не дивно, таке дежавю Першої світової, це артилерія. Долучити певну кількість людей велику, ну навіть півмільйона, це можна математично порахувати, це цілком можливо. Але в будь-якому випадку цих людей треба буде чимось забезпечувати. Для цього потрібно будуть якісь, ну, командири, взводів, рот, тобто молодші офіцери, яких вони швидше за все будуть витягати з людей, які там, ну, колись отримали на якомусь вищі оце церкве звання, і зараз вони вже там 100 років не були в Збройних силах, але їх будуть долучати. Бо потрібні такі командири, потрібні певні фахівці в певних службах, там служба озброєння, там речова служба, продовольча служба, документ. Ну, тобто підрозділ – це ж не просто люди з автоматом, це велика структура. Ну і потрібна техніка,
кожен підрозділ має бути забезпечений певною кількістю там важкої техніки, бронетехніки, ну БТР, БМП, простіше кажучи. Такого всього в них немає. Тому це буде погано керована піхота великої кількості, і я думаю, що її будуть кидати отак само на убой, як вони це цього робили далі. З приводу емігрантів, у них було чотири напрямки, по яким вони мобілізували людей. Перший напрямок – це в'язниця. Там пораховано, що з в'язниць можна було мобілізувати 70, ну, якщо брати ще й жінок, то до 100 тисяч і все, більше неможливо. Майже всі ці ресурси вичерпав Пригожин, поки не нині, як кажуть, хоча це не факт. Вони це майже вичерпали, потім Шойгу за це підпрягся, і вони почали, ну, штурм Z, вони почали долучати цих людей до безпосередньо вже Збройних сил регулярної російської армії. Ну, це важко уявити, як це. Ми ж маємо розуміти, що це люди, вони йшли, ну, умовно, силами не можна було примусити, а їм могли щось пообіцяти. Тобто це, ну, по великому рахунку, люди майже добровольно туди погоджувалися йти з тюрем, з в'язниць. Що це було за люди? Ну, ми розуміємо, що це були не люди, які там, ну, скоїли якесь незначне правопорушення і отримали невеликий термін. Це були гвалтівники, грабіжники, вбивці, яким сидіти ще там 10, ну, чи там, ну, великий термін ще сидіти. Їм тоді для них це був вихід, що може пойти повоювати, дасть Бог виживу, і тоді там же одразу знімається судимість, ну, людина отримує, кажуть, на свободу чистої совісті. У таких людей 70 тисяч більше навряд. Второй напрямок – це була потужна рекламна кампанія з приводу мобілізації, що це дуже потрібно, що це справжні мужчини, там, ну, фігня повна. Але пропаганда в них більш-менш відпрацьована, це вже мобілізувати певну кількість людей. Третій напрямок це була, ну, безпосередня мобілізація, коли людей ловили там по вулицях і долучали людей, шукали по депресивних районах людей, у яких є заборгованості там, і яких там колектори терзають, щоб дати можливість не потрапити під якісь там ледь не бандитські розборки, і от їм прощали, якщо там не дуже великі були заборгованості, і вони за це йшли служити в армії. І от четверте, саме про те, що ви запитали. Це ж вже скільки місяців пройшло, важко порахувати, коли Путін вийшов певне розпорядження, чи указ, чи як там, царський указ, як там у них правильно зветься, про те, що люди, які зголосяться, іноземці, які зголосяться воювати в російських збройних силах проти України, вони майже автоматично отримують. Вони цю складову хочуть відпрацювати, а назовні, в медіапростор, вони розповсюджують інформацію про те, що вони не хочуть нікого мобілізувати силами, що вони зосереджуються на цьому. Ні, це один із чотирьох напрямків, які вони відпрацьовують. Тому так це є, але це не означає, що він відміняє інші якісь, ну, інші можливості, інші спроби просто мобілізувати вже не з депресивних районів, а просто кого поймали, того і мобілізували. А, кстати, насчет їхнього, насчет Медведєва, то він сказав, да, правильно, от після тієї рекламної кампанії певна кількість, ну, людей підписала контракти в такому угарі лжепатріотичному, але це точно, що не 280 тисяч. Це, ну, орієнтовно це було, я теж не вірю такі цифри, ну, і давайте так, була інформація, що це десь біля 100 тисяч. Угу. Пане Олексію, буду дякувати вам за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був військовий аналітик та ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман.